Вперше Миколаївський обласний центр народної творчості зібрав масштабний культурний форум, в якому взяли участь майже 100 представників сфери культури з усієї області. На цьому заході вирішували нагальні питання по роботі клубних закладів, акцентували увагу на проблемах, з якими стикаються працівники культурної сфери, підбивали підсумки роботи за 2018 рік. Робота поставлена у нас так, що цей рік у нас був ювілейним, 80 років обласному центру народної творчості. І звітували ми на нашому заході «Фольтолока 2018», де всі мали змогу побачити роботу саме аматорського мистецтва, майстрів народної творчості на селі, в районі, в області. Цей захід досить був театралізованим, і тому всі заходи, багато з'явилося нових заходів, які ми приурочили саме до нашого ювілею. Ми зробили буклет ювілейний, де туди потрапили всі ведучі колективи нашої області, які працювали 80 років і ще працюють далі. Також на форумі обговорювали розвиток різних жанрів мистецтва в клубних закладах до та після запровадження децентралізації. І деякі клуби відійшли в ОТГ, деякі залишилися в районах, і тому хотілося б побачити роботу на селі, як вона сьогодні, які клуби збереглися, які клуби, мабуть, ліквідувалися. Тому з цього приводу була зроблена акція «Від громади до громади». І цей рік ми об'їздили 10 громад, де ми познайомилися з роботою цих громад, побачили перспективи їхньої роботи, презентували роботу обласного центру, і ми розуміємо, що далі в якому напрямку нам працювати. Об'єднані територіальні громади представляли творчі презентації своєї річної роботи та отримували відзнаки за плідну працю. Все завжди не вдається все зробити, все, що плануєш, все, що хочеться, але багато чого вдалося зробити за цей рік, і я вважаю, це величезна заслуга того, що створена дійсно величезна команда, яка працює на результат сьогодні. Це і команда, яка працює в нашому районі, тобто всі гілки влади, мої творчі працівники, яким я безмежно вдячна, так само Центр народної творчості, який постійно надихає, який постійно бачить кожен результат, кожну справу, яку ми сьогодні робимо. Це все не залишається непоміченим, ти відчуваєш постійну підтримку і постійно, що це дійсно потрібно. Миколаївський обласний центр народної творчості має ще багато планів та заходів, які будуть реалізовані у наступному році.